Школа брейкдансу в Коломиї – одна із кращих на Західній Україні. Тут робили свої перші танцювальні па відомі дансери. Серед них фіналісти телешоу танцюють всі – Влад Курочка. Його тренер, організатор змагань Василь Рушко зібрав у залі 5-ї школи професіоналів та тих, хто лише робить перші кроки у танцювальному мистецтві. Однак мріє, щоб на такі змагання приїжджали і танцівники із-за кордону. Думаю, що ми вже з наступного року вийдемо на міжнародний рівень. Тобто я вже буду старатись запросити людей з-за кордону, тобто Польща, Румунія, Молдавія, вони також там гарно хлопці танцюють, і ми хочемо ще більше об'ємніші змагання зробити. Чи не найбільше серед учасників змагань хлопчаків, декому ще немає і 6 років. Однак всі йдуть сюди, щоб отримати задоволення та досвід танцюриста, який потім може згодитися в житті. Мені ці змагання дають більше інстинктності, більше витривалості, більше рухів. Більше нових знань, більше нових суперників. Змагання на витривалість, змагання на боротьбу. Все, що треба для запалу. Я надіюся зайняти хоч 3-е, але не вийшло, тому що є одна проблема. Я не знав, що буде по одному раунду. Роман Турчин – програміст. Однак каже, що брейкданс – його друга половина життя. Причому одна із кращих. А на такі турніри приходить, щоб відпочити та зустрітися із друзями. До вподоби йому, що тут багато дітлахів. Бачу, що є тут діти, дуже багато дітей. І це якби нове покоління. Добре, що вони займаються таким, а не сидять в гаджетах. Не п'ють, не курять, в майбутньому будуть мати мотивацію розвиватись. Тому що це насправді не тільки з метою вигравати, сам процес дуже корисний для людини. Тепер коломийські брейк-дансери починають готувати новий, ще більш престижний турнір. А ще цього року мріють помірятися силами із колегами як в Україні, так і за кордоном. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «Раї».